Футбольне Прикарпаття. Відкриття одноіменної виставки відбулося у краєзнавчому музеї. Вона присвячена проведенню Євро-2012. До уваги відвідувачів – футбольні досягнення Прикарпаття з часу заснування станіславського «Спартака». Це унікальні документи, світлини, спортивні трофеї відомих футболістів і різних команд Івано-Франківська. Чималу кількість експонатів надала знана на Прикарпатті футбольна родина Думанських. Тут і м'яч, подарований принцом Монако, і сорочка капітана «Спартака» Мирослава Думанського. У ній спортсмен грав за збірну України на футбольному турнірі «Спартакіади народів СРСР» 1956 року. Тоді ж став першим майстром спорту з футболу на Прикарпатті. Це колись був, можете представити, Радянський Союз. Це було надзвичайно. І наш «Спартак» тоді, в ті часи, грав у вищій лізі. Це було велике досягнення. І було дуже багато вихованих футболістів, власне, звідси, з Прикарпаття. Наші виходці. Не було таких, щоб ми щось там купували в той час, чи що. Ні, це було все наше. І ми маємо тим гордитися. І хотіли б дуже, щоб оці зараз молоде покоління, оцей футбол, який починає, щоб вони мали на кого рівнатися, і щоб вони славили наше Прикарпаття і надальше. Поціновувачі футболу переконані, на Прикарпатті цей вид спорту має довгу і насичену традицію. Щоправда, у наш час відчутний спад футбольного ажіотажу. Тоді не було таких дорогих контрактів, а люди, які грали, одягали футболку «Спартака», любили своє рідне місто, любили своїх вболівальників, переживали. І я навіть знаю, коли в ті роки, як я в 69-х, 66-х, 72-х грав за «Спартак», стадіон був повний. Грали гру з київським «Динамо» товариську, то кутовий неможливо було подати, стільки глядачів було, не дивлячись на те, що був дощ. Виставка «Футбольне Прикарпаття» триватиме до 1 липня. Тоді офіційно завершиться чемпіонат Євро-2012. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.